Здоровенькі були, з вами А. Сьогодні у нас процедура розбірки відпарювача Polaris. По процедурі 1, 2, 3, 4. За такими ж гумовими ховаються 4 гвинтики. Початок починаємо з нижньої частини. Піднімаємо шпателем. У нас тут йдуть защолочки. Пластик буде ламатися, нічого страшного в цьому немає. Пішов. Обережненько так піднімаємо по сторонах. Давайте ще спробуємо цю сторону підняти, щоб йому легше було. Трошки пішла. Це інша сторона. Якщо це добре, значить ми на правильному шляху. Все, ця сторона пішла. Сталася ця. Так, щоб менше шкодити пластику. Ця сторона щось не хоче зовсім йти. Та якось ліпше пішла. Тут ці защолками не осталося. Все. Він у нас розібраний.